Друзі, вітаю! Сьогодні 8 грудня і настав час скуштувати наші яблуки, квашені у гарбузі. Як ви пам'ятаєте, у мене два рецепти. Один був перший, там де багато солі, а інший був оригінальний. Зараз ми з вами скуштуємо. Також не забудьте підписатися та прокоментувати, скуштуєте ви цей даний рецепт. Це яблуко там, де було більше сілі, де я переплутала, ми його скуштуємо, а це за оригінальним рецептом. Оригінальний рецепт даного відео дивіться на каналі, посилочки вище. Ну що, яблуки є, будемо куштувати. Це мені на смак, таке воно, як таке газироване, таке смачне. Це яблуко скуштуємо, де оригінальний сіль. Воно смачне, солодке, але, ну, свій смак. Скажу відверто, кожен рецепт має бути. Експериментуйте і діліться вашим враженням. Па-па!